На Хмельницькому авторинку понеділок – санітарний день. Решту днів тижня ринок відчинений. Продавці не всі виходять працювати, бо покупців мало, каже підприємець Артем. Збитки якби є, відповідно, бо менше клієнтів, продажів таких не було, базар був закритий. До карантину було більше. Видно, під час карантину у людей стало менше коштів і набагато менше стало клієнтів. Заступник директора ринку Ярослав Туз розповідає, покупців не підраховують, але що їх менше, і так видно, додає приблизно на третину. Більша частина, я думаю, це є люди, які приїжджають з районів. Ну, на така ситуація, що зараз транспорт не ходить між районами і навіть по місту, то покупців менше. За словами Ярослава Туза, ринок зачинили після оголошення карантину, провели повну дезінфекцію, а за кілька тижнів підприємці почали звертатися до адміністрації з проханнями дозволити торгівлю. Ще одну-дві неділі якби підприємці відносилися до цього спокійно, потім вже дзвінки нам, що потрібно виходити, в людей закінчуються кошти, товар залежується. Артем торгує на ринку акумуляторами. Товар має строк придатності, каже підприємець, тому чоловік вдався до знижок та акцій. Гарантія по даті виготовлення. Того ми їх переоціняємо, ті акумулятори, які є застарі. Людям так цікавіше купляти дешевше. Зі слів Артема, під час карантину йому і іншим підприємцям телефонували покупці, яким терміново були потрібні запчастини. Ярослав Туз каже, доправити їх у райони області нічим. Самі підприємці говорять, що навіть немає людям, як відправити запчастини, передати автобусним сполученням. Щоби не зазнати збитків, запчастини покупцям продавали через інтернет-магазини. Продажі, каже Артем, були мізерні. Микола Петрович, який прийшов на авторинок за потрібними запчастинами, розповідає, не купує товар в інеті. Крам йому треба роздивитися. Чекав, поки відкриється. Не було б взяти. Не було б взяти. Ось сьогодні пішов, закупився. В інтернеті можна замовити, але що можна кота в мішку прислати? Санітарних норм на авторинку підприємці дотримуються. Не хочуть, аби його знову зачинили та позбавили можливості заробляти. На вході оголошення без масок не заходити. Хто зайшов, має обробити руки дезінфектором. Багато хто людей приходять без масок. Ну, ми стараємося, щоб таких клієнтів не обслуговувати, а зраховуватися у нас налічними грошима. І для того ми маємо спецзасоби, такі дезінфектори, і стараємося постійно, і якщо люди просять, даємо до використання і самі користуємося, бо через ці гроші завжди і та інфекція проходить. Заступник директора ринку Ярослав Туз каже, адміністрація ринку стежить за проведенням протиепідемічних заходів на території ринку та за дотриманням санітарних норм. В управлінні торгівлі Хмельницької міської ради розповіли, за дотриманням санітарних вимог стежать групи муніципальних дружинників. Створено 14 груп, які обстежують різні торгівельні заклади, в тому числі і ринки речові, предмет дотримання санітарних вимог. І ці бригади на сьогодні працюють щодня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.